Уже не такі сміливі. У Росії заявили, що відводять свої війська від Києва і Чернігова. Мовляв, це 2 кроки назустріч Україні, бо перемовини у Стамбулі були, мовляв, конструктивні. Виведення або відступ частини військ російських загарбників від Києва фіксує і розвідка США. А також російські війська відступають і в деяких районах на півночі України, але припускають американські розвідники, ймовірно, щоб зосередити зусилля на півдні та сході. За оцінкою військових експертів, відведення військ не жест миру. Росія усвідомила, що не має сил штурмувати ні Чернігів, ні столицю, бо понесла величезні втрати від українських воїнів. Ймовірно, загарбники зосередяться на взятті Маріуполя, Донецької та Луганської областей, а також прагнутимуть посилити свої позиції на тимчасово окупованих південних областях України.